Фубела. Фубела. Не підходи. Ходи, Надя, ходи. Бела. Бела. Ходи сюди. Ходи сюди. Сидіти. Тут. Бела. Фу. Фу. Вона ще має щастя, цей пес, що це кобила спокійно. Фу, Бела, пса. То зараз Надя піде, та й вона піде. Пішла. Іди забирай пса. Іди забирай. Бела ще не познайомилася з тим. Та тут то всі пси гавкають на конь. То наперед не що йти, я це тут не можу. Де б вони познайомилися? Бела познайомилася з нашими конями. А ну почекай. Почекай. Трохи. Все, можете йти. А то, що я від вас щось відстала. У нас точно. Йо, перемо. Зараз напасуться. Другий раз у нас на землі. Другий раз на ланці. Вигнали на поле трави, у нас взагалі немає ніс. Ще сухо. Треба за два тижні би було. Хіба туди гнати? Просто я вигнав, щоб привикали. Білошиця привикала до ланця. Встань, перемо. Це вони теж нарвані до пащ.
буду з ними тут сидіти. Холодно все одно. Відно холодний капець. Трави нема, але щупи. Та щупи, як вони в саді щупають. Будуть на свіжому повітрі. Привикаємо. Тут ще колокірнички трохи є. Ну то вони так якраз це. Вода, ну. Опс, ланц. Ладно, що мати, якась там трава не. Ну так як вони ходили, пасли собі, куди хотіли. Коли то. Тут кірничка є, де вони п'ють. Там друга є. Там коні не п'ють, ні? Та де вони навіть голови не підіймають? Що то маситься по тому ланці? Чу-чу, лаба. Я би йшла додому. Тобі не треба екрана, ні? Я включаю, коли виключаюся, при чому тут? Ні, я думаю, що це. Коротше, трави нема у нас ще. Трохи тут коло води, коло кірнички, трохи тут ще зеленіє, а так то взагалі нема. Не п'ють воду все, кірнички. Тут є ще одна кірничка. Тут ми п'ємо воду. А люди набирають. Хто хоче. Вода, кстати, добра тут. І ще одна така кірничка. Вода чиста. Добра, питна. Не знаю, буду дивитися за ними. Аби вони це. Це тут небагато у нас так. Невелике пасовисько, мале коло, тут біля хати близько. Там є далеко під гору ще. Там більше, там. Тут таке зразу при. Поки приучу це коні. Молоді. Потім відгоню туди. Що перемо? Ти вже трави гениш, ні? Нічого. Привикне до. Барбара привикне до ланця. Перемозі однакові. Ти привикати.
Мусить так сидіти за ними дивитися. Пес хочет травы. Така мушка, капець, сонце появилося і мушка появилася. Що зараз за 2 тижні появиться трава? Для коней буде рай. Поки перемога до жеребіння, то якраз вже трава буде повним ходом. Вона десь має 27-го, я пускав червня 27-го, травня десь, кінець такого, як кінець травня, може початок червня. Шоба. Сонечко файне, то що вітер трохи холодніше. Нема трави. Але нічого, стайне теж, вони стоять. Наїлися сіно, я дав. Зерно з'їли. Стайне, путаєся. Мусить навчити.